побачили червоний ZIP-пакет на автівці, не лякайтеся, у ньому повідомлення про порушення правил дорожнього руху. Муніципальні новації запроваджені в Ужгороді з 19 квітня. Порушила машина під знак 34, стоянка, зупинка заборонена. В даному місці ми робимо фотофіксацію, потім розпечатаємо повідомлення, вкладемо його в ZIP-пакети, тому що така погода зараз, дощ, десь сонце буває, воно вигорає, ці повідомлення так в ZIP-пакеті, і людина вже там платить цей штраф. Це покращення, да, тому що для різних погодних умов, да, коли дощ, повідомлення собі змикають. Тому, воно коли є в ZIP-пакеті, набагато краще. ZIP-пакети з маркуванням Ужгородської міської ради. Колір обрали свідомо для привернення уваги. Заходи більш превентивного характеру, тому що люди, якщо вже бачать, що стоять поруч автомобілі, в яких там стоять штрафи, то вони вже довго подумають, чи пропаркувати свій автомобіль. Загалом ми стараємося здійснювати такі різні заходи для того, аби люди в місті Ужгород перестали паркуватися з порушенням. Для нас найважливіше це, щоб місто очистилось від неправильної парковки. Півтори сотні порушень у середньому за день фіксують працівники управління контролю за благоустроєм та дотримання ПДР у частині стоянки та зупинки. Штраф від 340 до 680 гривень, залежно від його виду. При сплаті у 10-денний термін діє пільга – оплата півсуми. Щоправда, платні паркомісця не вирішили проблему у місті. Припаркуватися досі проблематично вулиці, перевантажені транспортом. Скільки би ми їх зараз не створили, проблеми заторів або паркомісць не вирішиться. Тому тут питання має бути, в першу чергу, допрацьована транспортна схема, яка має бути основою по генеральному плану. Друге питання, що центр міста, він би мав би використовуватися трошки в іншому ракурсі. Це моя думка, і ми з фахівцями вже зустрічались, обговорювали, що місто має бути, центральна частина, більш пішохідним. Актуальними залишаються підземні парковки. Так, сучасні вимоги до будівництва багатоповерхівок передбачають паркінги, які можуть використовуватись і як укриття, каже головний архітектор Ужгорода. Запропонували і місця для загальних підземних парковок на площах Поштовій, Богдана Хмельницького, Корятовича та Петифі. Проте остання локація відпала, адже її лише реконструювали. По площі Поштовій вже напрацьовані проєктні рішення.